Привіт, друзі! Наш уряд вже планує посилити вимоги щодо отримання пенсії в Україні і для тих людей, які є за кордоном, взагалі їх можуть забрати. Тому щоб це дізнатися, далі дивимося у відео. Також, друзі, прошу вас написати, чи взагалі ви плануєте виходити на пенсію, або ж можливо, ви вже на пенсії. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях під цим відео. Також щодо самих пенсій, що змінюється, які вимоги збільшуються. Так ось, друзі, стаж уже збільшується на 12 місяців при досягненні 60 років. Я, звичайно, вам залишу посилання на повний. Перелік на табличку, в якій повністю все описано, і ви зможете переглянути, до якої категорії ви відноситеся. Також, друзі, хто не зможе отримувати пенсію, тобто втратить таку можливість, так це ті люди, згідно закону про обов'язкове загальне державне пенсійне страхування, в якому є такі пункти, як, наприклад. Якщо є помилка у прізвищі, ви не будете отримувати пенсію. Якщо виплати отримали з фальшивими документами, якщо певний час жили за кордоном. І саме цей пункт, друзі, нас стосується. Якщо не отримували виплату 6 місяців. І якщо ви переселенець і змінили місце проживання, то в такому випадку ви також не зможете отримувати пенсії. Друзі, ці всі пункти вони щось за собою приховують. Ну, звичайно, що Міністерство фінансів хоче у нас тільки. Тільки забрати ці пенсії і зробити так, щоб ми добровільно самі відкладали на пенсії. Але ми побачимо, як це буде, друзі, насправді. Щиро кажучи, мені дуже шкода наших українців, які їздять на роботу в Польщу або ж в інші країни, для того, щоб прогодувати свою сім'ю, адже в Україні не всі мають можливість заробити на даний момент велику суму грошей, щоб отримати, утримувати свою сім'ю. Ну і ви самі це розумієте, якщо ви в мене на каналі. Тобто, що це означає, що якщо... Міграційна служба, яка веде перелік, коли ви виїжджали за кордон, коли приїжджали в Україну, подасть інформацію до Міністерства фінансів і вони проведуть верифікацію. То в такому випадку ви можете не отримувати пенсію в Україні, і вам доведеться, як переїжджати в іншу країну жити, чи як це виходить? Тому, друзі, ми чекаємо. Січня 2022 року можливо ще будуть правки в цьому законопроекті. Ну але він вже в конкретному розгляді. Багато юристів вже його розповідали на своїх каналах україномовних. Тому, друзі, будемо чекати, як це все буде виглядати на практиці. Я вас попередив, щоб ви були до цього готовими. Сподіваюся, друзі, що інформація для вас була корисною. Тому поділіться обов'язково цією інформацією із вашими друзями, тому що береженого Бог береже. Краще володіти інформацією, хто володіє інформацією, той володіє світом. Ну а у мене, друзі, наразі все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.